душа моя, як мами ніжна ласка. Першим виконавцем творів Олександра Спаринського був сам Олександр Спаринський. Але коли це було, композитор уже не пам'ятає. Мистецтво у нього в генах. І давно це у вас? Дитинство. А батьки як? І бабуся, і дідусь, і всі зайці мого роду. Бабуся займалася різьбленням і випалюванням по дереву. Тато був літератором. Мама викладала музику. Тому перш ніж піти до звичайної школи, п'ятирічний Сашко потрапив до музичної. Я вважав, що в нього хороший слух. Ну, так я почав з ним займатися по фортепіано німножко. Я преподавала музику, у мене були ученики, іноді приходили додому і грали, так на Сашу це теж мало впливання. Я з ним все время проводила время, як би іграя з ним. Іграя, хотіла його заінтересувати, щоб він сам захотів садитися, іграти, займатися. Я водила його на концерти всякі, читала багато музикалок. Я глибоко переконаний, що усі ми родом з дитинства. Якщо ти зростав дебілом, ти дебілом і залишишся. І я не веду про фізичні вади, я кажу про духовну якусь, душевну чи культурну властивість. Бачите, скільки у нас книг? Покупав мій муж, він любив, щоб Саші були. Далі вже було і в школі заняття общеобразовательне, і музикальну, треба було, його ж возила я. Точнісінько так, як у 5 років мама привела Сашка до музичної школи, у 12 під її пильним оком він прийшов грати в ресторан. Весілля, дні народження, ювілеї. На тому класичне дитинство Олександра Спаринського закінчилося. От 60-ті роки – це синтезатор у нього в домі. Це стереомагнітофон, перший совєтський бытовий, Юпітер стерео. Ну, його дівчатки, звісно, любили. Вот, поскольку кого, как не любил, его музыка завораживала всех, и, конечно, девушек, женщин, прежде всего. Я так розумію, що музика, вона була на першому місці. Ще з 12-річного віку Олександр почав будівництво свого особливого шляху. Хлопець завжди вирізнявся на фоні однокласників. Перш за все, своїми бажаннями. І що це? Я узнав вже тільки після более близкого с ним знакомства. Это музыка. Битлз, это мы так слышали только понаслышке. А когда Спарик появился, мы только вот начали познавать, что это такое. Эта музыка нас вообще поразила. Когда он играл вживую ее на фортепиано своем. Тут мы свет. Он читал много, поступил, закончил. Играл он хорошо. Потрібен широкий вибір, аби скласти теплі стосунки з життям. Диктаторський метод виховує стадо виконавців. Індивідуальний творчий підхід до особистості – генія. Він взагалі поражає своєю безумною активністю. Він чоловік будущого. Коли я пішов до війська, я був вже такий закінчений професійний музикант, але ж тим модним словом – шоу-бізнес. Тоді й не пахло. Але, як казав легендарний Френк Заппа, мистецтво – це не просто щось. Це вміння це щось продати. Вперше про продаж власної музики Олександр Спаринський задумався після танкового училища. Солідний досвід у тамтешньому оркестрі змусив Сашка повірити у власні сили. Розуміння цієї власної спроможності, воно базується на елементарному, на власному досвіді, котрий додається, просто додається до того фундаменту, що ти його набув. Ми познайомилися в 70-х роках. И время было слегка другое, кто помнит, кто не помнит, может прочитать что-нибудь там попутное в энциклопедии, но время было совершенно другое. Это было советское время, строго регламентированное, были какие-то жесткие правила. Моя адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз, мой адрес не дом и не улица,
моряки, Советский Союз. Все люди такие были, знаете, причесанные и застегнутые на все пуговицы, кроме Саши Спаринского. Потому что Саша Спаринский мог себе позволить некое барство такое, знаете, такое вальяжность, типа, значит, поезд останавливается с артистами на какой-то промежуточной совершенно станции, там, я не знаю, маленькое селение в степи. Значит, мороз трескучий, и мы быстро все эвакуируемся в автобус, чтобы ехать в гостиницу. Кроме Саши Спаринского. Саша гордо стоит на перроне и ждет, когда подойдет носильщик. Потому что Саша Спаринский, как пианист и как композитор, делал маникюр. Он считал, что инструмент должен быть в идеальном состоянии. Он следил за собой. И он полагал, что пианисту, значит, негоже таскать тяжелые чемоданы. Олександр Спаринський свою книгу «Буття» пише нотами. Музика, вона має бути записана. Хай на фонограми, про фонограми не йшлося, це був ще 74-й рік. Тоді йшлося хоча б про ноти. І коли ці ноти почали співати, там Едуард Хіль. Ах, які сині, сині озера, переплить мені в житті привело. Чи Вахтанг Кікабідзе також є такий. Как так, Саша, таком би мені сыграл, ех, отец. Розумієте, оці вже кроки можна свідомо назвати якимось зануренням в шоу-бізнес, хоча тоді такого слова не існувало. Ну просто ми творили пісні. До речі, саме Олександр Спаринський розкрив музичний потенціал Наталки Корольової, тоді ще Наталки Поривай. Саме його дитячу сюїту на вірші Роберта Рождественського тоді 12-річна співачка вперше виконала в Москві. Хотелось просто на себе как-то переварить вот этот вот детский мир, в котором происходят такие всякие веселые, занимательные, страшные, волшебные вещи. Просто, может быть, захотелось как-то омолодиться, не знаю. Но это очень здорово, когда возникает желание попытаться стать как-то, ну, подобрее, потеснее, помоложе и вообще стать непосредственно. Далекие 80-е годы познакомился с Александром Спаринским. Причем совершенно вряд ли для него амплуа. Вот он сейчас стал многогранный музыкант, продюсер, режиссер, композитор. Мы писали рок-н-ролльный концерт 20 век. И нужно было аккомпанемент фортепиано. Саша, оказывается, и хороший пианист. Один из лучших был джазовых рок-н-ролльных пианист в Киеве. Завжди кожна людина має свою нішу в цьому житті. І хтось інший її не заповнить. Нам тільки так здається, що все ще дуже просто. Бо людина цікава тільки своїми ділами. Якщо ще творчістю займатися, звичайно, тільки творчістю. Хто живописом, хто скульптурами, хто театр, хто акторствує, хто пише п'єси і так далі. Харизма – це вправність і якість того, що ти віддаєш людям. Коли ми зустрічаємося чи маємо телефонну розмову, я можу сказати: «Сашко, що в тебе нового?» Він каже: «В мене нові твори, в мене нові пісні». А той, хто постійно працює, а був я в його майстерні, це в нього вдома, мене здивувала ця атмосфера, яка підпорядкувала всіх. І побут, і людей близьких підпорядкувала своїй роботі, своєму ритмові, і навіть, я б сказав би, своїй атмосфері. Він її надихав, він її створив, і він у ній владарює.
Афіші замість шпалер, афіші замість картин, афіші замість портьєр. Афіші всюди – українські, закордонні, спаринського, неспаринського. Афіші як спосіб життя. За більш як 30 років професійного музикування Олександр Спаринський встиг пограти по всьому світі і побувати на всіх можливих концертах. Ці подерті пожовклі папірці віком від року до 30 – документальне підтвердження цього. Виїжджали і перші спроби показали, що попит є. Творчі виклади, концерти, відео. Я за клавішами, спів, розповідь, запитання із залі, демонстрація наших прецедентів. І ми перший раз тебе зустріли з радості на хмарному альбомі, як кажуть, в Україні по Великобританії в тому часі. В нас також досить специфічна українська громада в Великій Британії, націоналістична, бандерівська. І Сашко був з Києва, переважно в нас, які були контакти, були з західні України. Ми разом привезли Мімікричі, вони зробили своє шоу в Українському православному церкві в Актоні, в Лондоні. Це перший раз взагалі в житті українців Великій Британії, що українські клауни показали собі на сцені. А наступним кроком стало розуміння того, що можна тільки лабати, як вас кажуть, а може ще власне твори створювати. Але що для цього було потрібно? Щоб твій твір хтось заспівав. Те, що казав Френк Заппа. Тобто когось умовити в тому, що воно варто цього, щоб його відтворити. Світи в серцях наших чоловік, любче владико, нетрійне світло твого Бога пізнання. І відкрий духовні очі наші, щоб ми розуміли. Отче наш небесний, нехай славить. Сама його творчість і кожен його твір відкритий, і він важливий не тільки для українців. Тому і так сприймається і в українському світі, і поза межами українського світу. Я хотів би, щоб він завоював цей світ. Він уже фактично його підпорядкував собі. Оркестру. Не було прецедентів від СНД-шних теренів, щоб хтось робив щось у Лондоні з приміщеним оркестром. Це перший свого роду проєкт, коли композитор звернувся до нас з проханням аранжувати і записати свою музику в студії для подальшого видання. І він знав, чого хоче саме від класичного звучання. Тож аранжувальника з величезним потенціалом і водночас диригента ми запропонували. Ми знаходимося в Бітловському центрі Лондона, але загалом ця потреба довести, що ми всі талановиті, вона в мене, чесно, з'явилася наприкінці 80-х, коли я потрапив сюди, у славетний Альбіон, і познайомився з тоді такими розкрученими людьми, як, наприклад, Сімона Вороцев чи Сем Джонс, була така передача колись, бабусина скринька. І тоді Сем мені так конкретно, я сидів на BBC, робив там деякі передачі. Та ні, Сашко, яка там, якому тут потрібно українське мистецтво і взагалі це все пусте. Це неможливо зацікавити англійців чи взагалі світ тим, що ви маєте, а ми тим більше, бо це Раша. І от відтоді, точніше, з 91-го року я почав спростовувати ці тези. Бо насправді все, що ми маємо, це все потрібно. Єдине треба забезпечити себе гарантією того, що є пророк у своїй вітчизні.